Заборонена діяльність закладів освіти, харчування та громадського транспорту. Такими є основні обмеження для населення пунктів, які увійшли до червоної зони епіднебезпеки. На Львівщині наразі два райони зафарбували в цей колір – Перемишлянський і Пустомитівський. Як передмісті Львова реагують на нововведення та чи дотримуються нових правил, Валерія Паненко дізнавалась. Садочки зачинені, школярі на дистанційному навчанні, а на вулицях в рази менше людей. У передмісті Львова, в Пустомитах оголосили червоний рівень епіднебезпеки. Попри те, що наступні два тижні мешканцям Пустомитів доведеться жити у новому режимі, місцеві не впадають у паніку. Кажуть, до маскового режиму звикли, а інші обмеження не такі вже і відчутні після затяжного карантину. Я як йду в приміщення таке, де багато людей, надягаю маску, рукавички. А так, як я йду сама по вулиці, то я вважаю, що без потреби. Не бачу, щоб багато щось помінялося. Маршрутками дуже рідко їжджу. Тому для мене змін великих не сталося. Єдине те, що діти в школу зараз не ходять. Дистанційне навчання. Людей стало менше на вулицях, магазинах, в приміщеннях скрізь. Марія працює вчителькою у школі і зазначає, до дистанційних занять хоч за весну звикли, та все ж живі уроки не замінять жодні онлайн-сервіси. Трошки складно буде, тому що дітки тільки почали, ми так два тижні провчилися, але зараз вже знову бачу, ми на дистанційному, мої дітки в клас-румі працюють, хто як, хто на вайбері, але так трошки справляються з завданнями. Перейшов у режим спецперевезень і громадський транспорт. Маршрутки не працюють, але є спеціальні перевезення. Тобто є можливість, люди з пункту А в пункт Б добираються. Обмежена також робота всіх закладів харчування, тільки в режимі доставки їжі. Можуть працювати продовольчі магазини, аптеки. Та таким нововведенням підприємці аж ніяк не раді. Розповідають, ледь оговталися після весняних збитків, як знову нові виклики. Те, щоб менше людей відчули ще з суботи, торгівля відразу впалася. Нам ще один такий карантин, не можна бізнес, в принципі, закривати, як минулого разу. Так як зарплати ми зберігали, єдине власники нам дозволили не платити оренду, що десь нас виручило, і частково не оплачували податки. Але це ще не найголовніше, бо, в принципі, є зобов'язання перед постачальниками, яким потрібно виплачувати гроші за товар. Ми малі підприємці, ми були на попередньому карантині 3 місяці, ми єлі виживали, а податків ніхто не відміняв, квартплат ніхто не відміняв, дітей треба за щось згодувати. У Пустомитівській райдержадміністрації зазначають, що вплинути на таке рішення Державної комісії ТБНС не можуть, тому щоб за два тижні покинути ряди червоної зони, у районі проводять превентивні заходи. Нам потрібно розуміти, що червона зона – це не з неба взято, тобто є відповідна формула, щодо якої вираховується, потрібно це чи не потрібно для даного регіону. У нас, на жаль, приріст високої захворюваності. Під червоним карантинним покровом Пустомитам слід протриматися два тижні. Додамо, що щодня з цього району до Львова приїжджає близько сотні тисяч мешканців. У подібних умовах опинилися і жителі Перемишлянського району. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут.